Здравствуйте, дорогенькі мої слухачі і глядачі, і діточки, і дорослі. Ми з котиком вже приготувалися розказувати вам казку. Тому що казка – це що? Це просто оповідь про життя. Буває фантастична, буває якась героїчна. Чомусь діти завжди просять страшних казок. Ну, я сам маленький був, мені теж подобалося щось таке. Якісь страхіття розказували, один одного лякали. Хоча знаєш, що це не насправді, та й смієшся з того. Ну, я сьогодні страшну казку розказувати не буду. Розкажу цікаву-цікаву. Називається про двох дочок і лісового діда. Жив колись в одному якомусь селі та чоловік. І мав дочку. Жінка його давно колись померла, то він з дочкою сам. Дитина така хороша, слухняна, все вміла робити, тата слухалась. І поки тато в полі працює, вона вдома по господарству, в неї порядок завжди був, і борщик зварений, там, і вона і нитки напряла, і сорочки вишивала, і за худобою доглядала. Ну, як все, що треба робити, і воду носила, все, що треба робити, вона робила. А недалеко, поруч, там, через дві хати, там, де коло Кривої Ганьки, якщо ви знаєте, так, через межу від попа пройти, от там верба росте, от там була хата. І в тій хаті жила собі вдова, жінка. Чоловіка в неї не було, а була дочка теж. І така вона була ледащиця в неї, що ця жінка була не дуже добра вдова. Це ж ця дочка така якась, все більше по вулиці гуляти, та щоб вдома там щось зробити. То в них і господарство таке занехає не було. І оця вдова все ж таки око положила на цього чоловіка. І все думає, що як би його так, щоб він на мені одружився та до нього перейти жити. Бо в нього там і хазяйство, і багатство всяке, всяке таке. Та й день через день давай до нього приходити. Та й то прийде ніби якось бубличка принесе. Та каже, оце по-сусідськи я пиріжечка спекла, та у вас тут хазяйки немає, ніби це дочка, це вже не хазяйка. Та? Хазяйки немає, то я оце своє вам принесу, це домашнього скуштуйте. Ой, каже, у вас отам он сорочечка розірвалася, давайте я зашию. А дочка каже, я сама зашию. А, дитино, що ти там вмієш шити? Це треба, як я все вмію. І так, потрохи, та й вже ніби так до нього ніби в довіру втерлася. А потім уже з часом і він до неї звик, та й став собі думати, що ж це, правда, я сам живу, жінки немає, а тут така, та якось разом воно і веселіше, та й в неї он дочки, разом дружити будуть. Та й так, слово за слово, та й вона таки добилася свого, що він покликав її до себе жити, одружився з нею, за другу жінку її взяв. І поки він в полі, поки там спочатку, то ця мачуха до цієї його дочки, то ніби так по-доброму, а потім потрохи, та й давай її отако прикручувати та притискати. Та... Знаєте, як ото буває, що свою дитину вона любить, робити не силою, а цю, Боже, і саму брудну роботу, і все. Як батько прийде з поля, вона йому давай розказувати, що моя доця така працівниця, та вона те зробила, та те вміє, а твоя ледащиця, нічого робити не хоче. Ну, батько каже, та неправда, та це... а та дитина така мовчить, вона не хоче казати. Вона, ну, раз мати каже, то треба робити. І так ця вже баба почала її гризти, так уже цього батька весь час, і нема миру в хаті. І вона цю дитину так забежає, і на того батька весь час мокрим рядном його вкриває. А він, знаєте, як ото чоловік уже звик, що жінка в хаті, то ніби слухати треба. І це, що хочете, роби, куди хоч цю свою ледащицю дівай, оце, знаєте, свою дитину. Ото, як, знаєте, як зозуля. Зозуля свої яйця, вона ж не висиджує. Вона в чуже гніздо прилетить і своє яйце підкине. А потім вилуплюється звідти зозулька, і інших пташенят викидає, і сама сидить. Отак оце хоче вижити цю дитину, свою залишити. І до цього батька, він уже аж посивий бідний від цих сварок, і ця дитина бідна плаче. І потім настав такий день, вона йому каже, таточку, знаєте, що ну нема життя, ви бачите, що ну нема ця сварка. Віддайте мене кудись в найми, в якесь інше село заведіть, я там собі буду жити, там собі буду, ну і вам життя немає, і мені. І не хотів батько, а куди ж дінешся? Повів її батько, теж довів там до лісу. Вона каже, знаєте, тату, вже вертайтеся додому, вже не рано, я собі сама піду дорогу знайду. Ось я подорівся там на сусіднє село, там десь напитаюся, там тітка в нас живе, то піду до неї, там наймуся в найми. Та йшла через ліс. Коли дивиться, на галявині хата стоїть. Та ще й така багата хата, обгороджена. А ну, ще думаю, зайду тут, запитаю, може тут служба яка для мене буде. Прийшла в ту хату, відчиняю, там нікого немає. Сміття, павутиння всюди.
Ніби все є, але так, що господаря немає. Ну, думаю, почекаю, господар прийде. Але щоб даром не сидіти, вона взяла та ту хату вимила, вичистила, поїсти приготувала, водички принесла, все порядок навела, їсти поставила варити. Пішла воду там носити з лісової крайнички. Коли дивиться, по дорозі там яблунька така. І така яблуня, Боже, колючками заросла, мохом. Вона її почистила, обібрала, ті колючки познімала з неї, така яблунька, як золотка стала. Іде, а потім дивиться, собачка біжить. І така ця собачка в реп'яхах, обідрана. Вона цю собачку від реп'яхів почистила, хлібчиком поділилася. Приходить додому вже ввечері, зварила їсти, щоб було там те пшено, понаходила кашку, та сидить, чекає, хто прийде. Коли це відчиняються двері, і заходить такий великий, могутній дід, такий, наче із кори зроблений, з довгою бородою. Це що, каже, в мене тут таке робиться? А вона каже, дідусь, я от так от з того села от, в найми хочу проситися до вас. В найми, каже. Ну, давай, що ти там? Бачу, хаті прибрала, їсти приготувала. Ну, погодуй мене. Погодувала вона його. Смачно готуєш? Добре, каже. Візьму тебе в найми. Будеш мою худобу годувати. Як 3 дні гарно відпрацюєш, я тобі гарно заплачу. А яка ж худоба? А завтра побачиш. На ранок вийшли, він як свиснув, позбігалися з лісу вовки, лисиці, ведмеді, зайці. Оце, каже, моя худоба, годуй її добре. Та й пішов собі в ліс. Вона вже ж старається, щось там їм варить, там він її залишив, вовкам м'ясо, зайцям моркви натерла, лисицям каші наварила, старається, всім роздає поїсти. 3 дні вона так старалася. Кожний ранок вони прибігають з лісу, вона цілий працює, їх годує. 3 дні прийшов дід та й гукнув звірину, посходилися. То що, гарно вас годувала? Гарно, кажуть, то принесіть же їй дарунки за це. Метнулися кожний, приніс торбинку, купу цих торбиночок взяли, він їй ці торбинки віддав. Каже, оце тобі буде гостинці за твою роботу. Вийде, каже, та стань у воротях. Стала вона в воротях. Він тільки свиснув, зворіт золото і посипалось. Так її всю в золото і вбрали, повні кишені червінців, сама в платі золотому. Іде додому, назустріч собачка біжить і в зубах намисто із коралів несе дорогоцінне. Віддала їй. Доходить вона до тої яблуньки, а там яблука золоті, срібні аж переливаються. Вона ж і тих яблук набрала. Приходить додому, люди позбігалися і в платі золотому, і гроші принесла, і яблука золоті, і намист. А в торбинках там і коштовності, і діаманти, і гроші, і багатство всяке, яке тільки можна було придумати. Оце, каже батько, то ти казала бабі, що моя дочка ледащиця. Диви, як вона заробила гарно. Баба взялася, де це ти? Де? То моя дочка ще краще заробить. Та й розказує, так і так, отам того діда. Баба каже, ану, веди мою дочку туди, вона ще краще заробить. Напакували їй цілу торбу там печеного, вареного, пирогів, м'яса, ковбаси. Оце, донечко, через 3 дні тебе чекаю. Довів її батько, каже, ось до цього місця довів, далі сама шукай. Іде та бабина дочка, доходить до тої хати великої, заходить, там брудно, пір'я якесь валяється, павутиння. Ну, вона собі і байдуже тако коло стола пробрала собі, сіла, дістала та перевіта й жує. Наїлася, напилася та й чекає. Думаю, вийду, хоч води пошукаю. До тої кранички біжить собачка. Така вся в реп'яхах. Дівчинка почистила. А йди геть звідси, нагнала ту собаку. Доходить до яблуньки, така заросла. Яблунька каже, обери мене, почисти. А каже, так простеш. Пішла води насьорбала, а додому коновочки не принесла. Прийшла. Коли ввечері заходить дід. Це хто це в мене такий тут? Ну каже, а от моя сестра була в тебе, я теж до тебе в найми. Ну, каже, погодуй мене, а погодуй. У мене нема що, я нічого не готувала, в мене все тільки своє є, то я тобі не дам. Ну, не даси, то не треба. На ранок вийшов, свиснув. Оце моя худоба, годуй її. Позбігалися звірі з лісу. Старайся. Ага, старайся. Вона собі подивилася, там, що їм готувала, взяла все, вивернула в одну купу, жаріть собі. Пішли вони розбиратися, той те тягне, той те з землі з порохом, їли, не їли, розійшлися. 3 дні отак вона толку їм не було. Через 3 дні вона каже, ну давай, нагороджуй мене за мою роботу. Добре, каже дід. Вийшли, він свиснув, позбігалася та звірина. Він каже, ну що, гарно вас годувала? Ага, кажуть, гарно, щоб вона сама так їла. Ну несіть же їй дарунки. Позбігалися звірі, позносили кучу торбів, купу торбів. Каже, на, бери цю купу та й неси. Тільки стань в воротях. Стала вона в воротях. Він як свиснув, а зворіт смола, пір'я посипала. Вся вона в смолі, в пір'ї, таке страховидло. Іде вона додому, ті торби тягне, не хоч в торбах багато буде. Глянув, батько, що це таке йде? Вибігла мати її, а там страховидло в пір'ї, в смолі. Страшне таке. Що ти не заробила? Покажи. Давай ті торби розкривати. Боже, там самі кізяки лежать.
Оце так працюєте ви? Та на що ви мені здалися? Вигнав батько тоді ту мачеху з її дочкою, йдіть до себе в хату і до мене не потикайтеся. А своєю дочкою щасливо живуть. Ото вам казочка, та будьте добрими, працьовитими, і всяке добро до вас пристане. Допомагайте батькам обов'язково. А як же? Ви думаєте, що тут тільки десь в наймах треба працювати? Вдома теж. Тато на роботі працює, мама працює, а ви вдома поможіть їм. Прийде мама з татком, а ви їм вже чаю принесіть, та бутербродика смачненько зробіть, та заметіть в хаті, та не розкидайте після себе там свою одежку та підручники шкільні, а складіть це та уроки зробіть. Потім ввечері з татом, з мамою можна посидіти, телевізор подивитися і про казку лірника Сашка розказати. Отож, ми з котиком вам чудову казку розказали. Чекаю від вас листів про те, як мого котика звати, чим ви займаєтеся. Пишіть мені, я лірник Сашко. До побачення.